Заражену ботулізмом дівчинку перевели із реанімації до відділення педіатрії. 9-річна дитина із Нікополя поступила в лікарню обласного центру Дніпропетровщини кілька днів тому. Дівчина була у вкрай тяжкому стані, симптоми – головний біль та порушення зору, неможливість ковтати і нормально дихати. Лікарі діагностували ботулізм. Рідні дівчинки підозрюють, що та отруїлася копченою рибою, яку придбали у нікопольському магазині. Зараз Держспоживслужба проводить там перевірку. Життю дитини вже нічого не загрожує. В неї потрохи відновлюється гострота зору. Проте для повного одужання потрібний час. При задействии обласного управления здравоохранения была доставлена ботулинический анатоксин, закупленный Министерством здравоохранения канадского производства и полученный на укрвакцине, доставленный санавиацией в кратчайшие сроки. После этого было введено данный препарат. Состояние ребенка с положительной динамикой, клинические проявления ботулизма уменьшились.